Доброго вечора, шановні глядачі. Тихий сільський вечір. Таке питання. А чи знаєте, чому раніше на панщині, та й після панщини, під час збирання урожаю, люди мали співати пісні? Починали з черешня, вишня і далі всі культури. Чому люди мали співати пісні? Якби варіанти, да? Від усталості, від ще чого. Та ні, просто пан ходив, дивився, якщо людина не співає, значить вона їсть вишню, там черешню, абрикоси, виноград. Тому люди мали під час збирання врожаю співати пісні. Така історична гірка правда. На превеликий жаль, то хто не знав, історія вона така, яка вже є. Зараз, звісно, вже під час збирання урожаю ніхто пісень не співає. Якщо співають, кажуть, значить, вже під мухою. Але раніше було так. Дякую за увагу.